Thank you.
into this concert, and they are non-Ukrainians, they don't speak Ukrainian, they don't understand Ukrainian, but they came here to support us. I'm so thankful that music unites people, and these two songs, guys, for you. I've been burned for a long time.
першу «Смак» – це був Бог веселощів, танців, і він був дуже молодий. І ця пісня пов'язана, власне, з «Party Party Festivals Having a Great Time». Thank you.
Знаєте, нас би ніколи нічого не вийшло, коли б нас не підтримували батьки в тому, що ми робимо. І тому ми хочемо подякувати нашим родинам, сім'ї Капощуків, Шевчуків, Москаль, Чернишевих, Бодревичів. Тобто всіх наших батьків ми вам дуже вдячні і хочемо присвятити цю пісню, власне, для вас. Yeah.
І перш ніж ми закінчимо, ми ще від себе дуже хотіли подякувати нашим спонсорам BCU, UCU, Разом, Караван, Зіркова, Ставський, а також Мене Забава. Дуже вам дякую, що ви нас підтримуєте і що дозволяєте нам бути наступним концертом. Для цього чудового хлопця, який грає на гітарі з нами, Андрія.